Вітаю, друзі, мої щирі вітання. Добре відомо, що літо пора відпустки. Якщо ви мені скажете, що я їду теж відпустку, то ви щиро помиляєтесь. Тому що вчитель, гарний вчитель, хороший вчитель, просто повинен черпати знання лопатою навіть тоді, коли літо, коли в нього відпустка. Зараз поїдемо в Київ, почерпаємо ці знання на вчительській освітянській рік конференції. Всього хорошого! Рядіні. Треба три цукри ложки. Та ладно. Ложки цукру. А, понимаю. Варі. Їхали більше 4 годин своєю машиною, я доїхав швидше. Безкоштовна вечеря, того треба встигнути до 6 годин бігом, бо люблю вечерять. Ми на вечері встигнемо. Ще 2,5 дні попереду. Місце дійсно хороше, готель експрес красиве, вид із вікна просто чудовий. І найцікавіше інше, що тут можна говорити про рекламу. Готель «Експрес» з видом на готель «Хілтон». Дуже красиво, дійсно. Дивіться, щоб я не був брехуном. Тут справді красиво, такі красочні пейзажі. Готель чудовий, місце хороше. Я не знаю, що там ще показати. В самому номері є телевізор і кондиціонер. Просто не встигаю показати, тому що треба буде її ще збігти на вечерю, а вечерять я, як відомо, люблю. Сьогодні такий жаркий день, що навіть у метро жарко. Жарко прямо капець. Замовлення буде. Зараз будемо їм ресторан «Шолом». Що таке ми? Називається «Вирізка ягнята». Так. Ну що, друзі, значить, похід із освітянами у ресторан, який був замовлений в Вікіпедії, завершився для мене дійсно дуже вдало, дуже смачно, і звісно, що я дуже глибоко в душі такий потужний єврей, а однак мені дуже подобається саме українська кухня. Хай не ображаються всі євреї. І ще одне, будь ласка, шановні, коли вже йдете в єврейський ресторан, ніколи не жадничайте на торт «Наполеон», тому що ваш вечір може закінчитися там, де і мій, прямо зараз. Всім пока! До речі, той кусочок «Наполеона» стоїв 185 гривень. 185 гривень кусочок «Наполеона». Друзі, ну і нарешті от я хотів вам показати те, що нам завернули із ресторану, де ми були. Так от, вся ця пожива вартує 285 гривень. Називається вона курка в тандирі. Курку я не бачу, але вона в тандирі. Можливо, цей соус, можливо, тут петрушечка із м'ятою, з цибулькою. Ну і оце підгоріло щось таке. Можливо, і називається куркою в тандирі, я не знаю. В тундрі, можливо так. Ну, друзі, скажу так, цінуйте власну українську кухню. Побачимося далі. Вітаю, друзі, такий сніданок в готелі «Експрес» набагато лучше, ніж в ресторані там був. Ну, принаймні, те, що мені подобається. Смачне і не таке, от, як вдома. Ну, будемо рухатися далі, там 11 годині буде. У нас ще початок занять, я все покажу. Смачного мені.
Вітаю, друзі. Відкриття конференції 8 липня офлайн зустрічі освітян. І ми зараз на освіторії Хаб, як відомо, там зі мною видно, да? Всі освітяни пішли на дрейкаву, а я намагаюся тут написати своє прізвище, ім'я на бейджику, щоб всі розуміли, хто я такий, чому я тут знаходжуся. Ну, відомі тут будуть спікери Наталя Ластовець, Олена Вінсент, Антон Процюк. Слідкуйте за подією, будемо дивитися далі, що відбуватиметься. Або ж також запрошую Педагоги кажуть пі. Давай сюди йдете. А я влажу, так? Ні, ви так все розширюєтеся, а потім тут тумба, я не зможу. Відійдіть чуть-чуть на крок назад. Що так? Треба так, щоб ви стали. Вищі стали. Так, всі стали. Що ви там маленькі стали? Хто там мене? Хто висок? Андрію, чи куди? Так, всі стали. Так, а тепер зробіть вигляд, що вам приємно. Давайте покажемо, що нам приємно. Марія, зробила так вигляд. Раз, два, три, чотири, п'ять, починаю вас фотографувати. Тільки там проблема в тому, а ні, нормально. А що, плівка кончилась? Так. Вот той. Або ж не засвітили. А тепер поворушіться, як у то педагоги, бить руками, ногами, іншими органами, не ті руками, ногами. Ті, які працюють. Так. А що у вас не працює? Шановні колеги, шановні вчителі. Так, давайте, якщо є запитання, думаю, ми якось це організуємо. Я, мабуть, буду мікрофон проносити. Олександр Жаліба. Там сидять... А якщо я перекладу Біблію сам, це можна ж зробити тоді? Там сидять дякую. Викладачі, які теж будуть писати Вікіпедію. І ще найцікавіше. Будуть видавати сертифікати за написання Вікіпедії. Друзі, ну це грузинський ресторан, теж на станції метро Арсенальна. Грузинський. Замовлення зробили, зараз чекаємо, що нам принесуть. Я надіюся, що все-таки тут трошечки буде краще, ніж вчорашнє меню і вчорашнього ресторану. Шалом. Це не шалом. Друзі, вам відомо, що люди поділяються на два типи. Перші розривають пакетики з цукром отакось. А другий вид людей розриває пакетики з цукром ось так ось. А до якого виду відноситись? Не знаю, скільки ми за це могли б заплатити. За нас плати Вікіпедія, молодці. Але от на смак це просто супер грузинське харчово. Вау! М'ясо, воно так смачно приготовлено. Все так, наскільки комфортно їсться. Клас. Рекомендую. Все просто дуже смачно, але трошки з перчиком. Ну, в принципі, так, як я люблю. Тому, якщо ви справді любите м'ясо, любите смачну, поживну, але дуже шкідливу, пищу, то, будь ласка, це для грузинське, це для вас. На Арсенальній дуже хороший грузинський ресторан. Наївся до отвала, смачно. Наступного разу, коли приїду в Київ, тільки тут їмо. Щасливою будеш. Заморився наскільки, що хочу легти просто ліжечкою і заснув. Обходили все, що могли. Тому досить. Баста. Третій день в Києві. Застрілись.
Друзі, важко. Мене Київ втомлює. Я людина не городська. І шум постійний, постійна жара, вона дійсно вимотує якісь такі нервові ситуації виникають, коли люди просто не розуміють одне одного, намагаються створювати одне одному штучні проблеми. І все це докупи вимотує, реально втомлює. І під вечір вже ти відчуваєш таку втому, що просто хочеться лягти в готелі, підняти ноги і вже не дивитися навіть того мила, що йде по телебаченню. Тому цінуйте свій час, цінуйте те, що у вас зараз є такі поради маленькі. Відпочивайте наповну, адже літні дні. Емоцій нема. Чучхела. Яка назва, такий смак? Це перетравилося, да? Тому, як то кажуть, самі ми вас запрошуємо. Та ти вип'ємо. Я сказала, що... Так, ну я тут малював діток і студентів, тому ваші запитання, обласки, будь ласка. Я хочу сказати, що на будь-якій мрії завжди знаходяться сили і ресурс. І останньою цифрою ми озвучуємо, що на реалізацію цього проєкту нам потрібен офіс і окрема команда на освітню програму. В складі 12 чоловік, медійників, комунікаційників і менеджерів за напрямками. Віримо, що через 5 років ми розгорнемо цей акт знову і це все буде реальність.